спросити ганьбуни волі. Потоплену честь. Лунка тіпкої. Розпочався захід молитвою українського націоналіста, з якою починали свій день загиблі захисники Маріуполя. Саме їх обличчя закарбувала фотовиставка «Моє серце – сталь, моя кров – Азов». Серед них і світлина маріупольця Олексія Кіселішина з позивним «Лев». На відкриття приїхав його батько Олександр. Вони разом боронили рідне місто до останнього. У полон також потрапили разом. Він прийшов від 24 лютого до 20 травня в Маріуполі, приймав активне бойове участь во всьому, там, де він був. І по наказу командування 20 травня ми вийшли у полон. 25 липня йому виконалось 26 років. 27 липня його перевели на той злочасний барак, там, де був теракт. І 29 липня він вже на четвертий день після дня народження він загинув. Близьким другом Кіселішиних був олександрієць Євген Смоляков з позивним Ойген, який поклав життя за місто Марії. 8 травня ми з ним переписувалися днем до обіду. Після обіду зв'язки перестали. Стали друзям дзвонити, питати. Дня через 3-4 сказали, що нема. Довідку з полку Азов про загибель отримали пізніше. Поховати Євгена батьки змогли лише у грудні, після підтвердження ДНК-експертизи. Саме рідні загиблих героїв ініціювали фотовиставку. Авторка ідеї – мати Олександра Куцуконя Оксана. Її син з позивним Арс загинув від кулі снайпера біля Маріупольського драмтеатру. Тематика цієї саме виставки «Моє серце – сталь, моя кров – Азов» це була моя ідея. А в нас взагалі-то по Україні дуже багато вже міст, які бачили теж світлини, трішки в іншому, звісно, вигляді. Інші родини організовують теж ці виставки, і вони показуються, були в Києві, в Полтаві, в інших містах. Тобто ми родини полеглих, рідні полеглих. Для нас зараз сама важлива така наша місія – нести з гідністю, з честю пам'ять про наших дітей. Фотовиставка вже побувала у Німеччині. Її бачили жителі Черкас, Кропивницького. В Олександрії вона працюватиме до 6 травня. Щиро дякую організаторам, яким було дуже складно, які через своє серце пронесли весь біль і які все-таки зробили цю виставку, яка доносить до нас тих людей, які ціною свого життя зберегли для нас Україну. Ціною їхнього життя сьогодні в Олександрії немає російських військ, немає орків. У боях за Маріуполь загинули 5 жителів Кіровоградщини. Їх портрети також є на виставці. За кожним зі 189 облич прониклива історія і безсмертний подвиг. Більшості загиблих героїв було трохи за 20, тож на портретах застигла молодість. А в їх очах – непохитна віра в перемогу і краще майбутнє України, за яку вони віддали свої непрожиті життя. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.